Представниця громадської організації «Волонтерський лідерський рух» Юлія Перепелицина народжувала у Хмельницькому обласному перинатальному центрі. Жінка каже, бачила потребу медичного закладу в новому обладнанні. Тому вирішила ініціювати збір грошей та придбати лампи для фототерапії новонароджених. Кошти збирались не тільки в місті Хмельницькому, це і Полонне, і Тернопіль, і місто Львів. Людей було з різних городів. Гроші волонтери збирали майже 5 місяців, розповідає Юлія Перепелицина. За них придбали лампи для фототерапії вітчизняного виробництва вартістю 84 419 гривень. За словами керівника Хмельницького обласного перинатального центру Лариси Притуляк, такі лампи у медзакладі вже є, та їх не вистачає. Ми маємо лампи фототерапії, причому маємо досить сучасне, яке з нижнім обігрівом, ліжко так зване для фототерапії, яке єдине в нас в області. Проте їх нестача, тому що діток, які потребують фототерапії сеансів, більше, ніж наявних в нас ламп. І враховуючи, що ми планували, і в нас потреба була закладу в придбанні, я вже говорила, 6 одиниць цього обладнання, то практично завдяки волонтерам ми половину цієї потреби покрили. Лариса Притуляк додає, в обласному перинатальному центрі є потреба у більшій кількості ламп. Кількість їх міняється, але це процедура, яка досить тривала, подекуди одну дитину необхідно світити цілу добу. І тому ця лампа фототерапії – це не сеанс короткочасний, а використовується лампа для однієї дитини тривала. Подекуди день, подекуди декілька днів одна дитина практично обслуговується однією лампою. Тому от нам їх потрібно більше. За словами виконуючої обов'язки завідуючого відділення інтенсивної терапії новонароджених Хмельницького обласного перинатального центру Наталії Паляниці, за рік у відділенні лікується близько 200 дітей. Майже кожна друга дитина в нашому відділенні потребує фототерапії, так як фізіологічна жовтяниця новонароджених – це є нормальний фізіологічний стан новонародженого, який потрібно коригувати. Для цього ми використовуємо лампи фототерапії. Наразі в нашому відділенні перебуває 6 новонароджених діток, які потребують постійного лікування. Окрім того, нині, за словами Наталі Паляниці, відділення потребує пульсоксиметрів, апаратів для неінвазійної вентиляції новонароджених. В обласному департаменті охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації наразі передбачені кошти на придбання нового апарату УЗД. На 2019 рік в кошторисі обласної лікарні для обласного перинатального центру передбачені кошти цільові для закупівлі УЗД-апарата експертного класу. Це новітнє абсолютно обладнання вартістю 5,3 мільйона гривень. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, центр.